Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція буде підтримувати цей законопроект, але я хотів би звернути вашу увагу, шановні колеги, на одну надзвичайну подію. Майже два тижні тому до парламенту звернувся президент України Петро Порошенко з проханням розглянути як невідкладний законопроект, який встановлює відповідальність за подвійне громадянство. Президент пропонує, щоб позбавляти громадянства і притягувати до відповідальності через позбавлення мандатів тих народних депутатів України, які мають подвійне громадянство, а також звільняти із державної служби державних чиновників, які мають подвійне громадянство. Я наголошую, президент вніс до парламенту цей законопроект як невідкладний. Одночасно ми за кілька днів до подання президента зареєстрували разом з моїми колегами Віктором Вовком, Віктором Галасюком свій законопроект, де так само встановлюємо відповідальність за подвійне громадянство. Ми готові піти на компроміс, щоб прийняти в залі узгоджений законопроект і притягнути до відповідальності, позбавити громадянства, позбавити депутатських мандатів тих народних депутатів, які мають по кілька паспортів, крім українського. І що ми бачимо? Два тижні парламент неспроможний розглянути президентський законопроект. Чи не видається, шановні українці і шановні колеги депутати, вам дивним ця обставина? Я стверджую, що йде саботаж прийняттю і розгляду в парламенті цього законопроекту. Зокрема, цей законопроект був розписаний на комітет, який очолює Григорій Немиря, народний депутат України. Цей комітет минулого тижня відмовився розглядати цей законопроект. Сьогодні знову на комітеті Немирі цього законопроекту немає в порядку денному. Я стверджую, що це навмисне блокування розгляду законопроекту про позбавлення депутатів, мандатів, про звільнення чиновників з державної служби за подвійне громадянство. Чому це роблять? Тому що в Юлії Тимошенко є друг, газовий корупціонер, олігарх, злодій і крадій Оніщенко, який має 5 паспортів. І тому Оніщенко попросив Юлію Тимошенко, щоб вона блокувала прийняття цього законопроекту у Верховній Раді. Я звертаюсь до керівництва парламенту. Вимагаю сьогодні невідкладно зібрати, розглянути на комітеті з питань прав людини вказаний законопроект, щоб завтра він був у залі. Якщо його завтра не буде в залі, це означає, що Юлія Тимошенко, Олександр Онищенко, Григорій Немиря і всі ті, хто блокують розгляд законопроекту, сприяють тому, щоб люди з кількома паспортами сиділи в Верховній Раді і зраджували Україну. Я вимагаю негайного розгляду цього законопроекту в Верховній Раді. Наступний, будь ласка, Михайло.